Привіт, з вами Оля Булдіна і ви на каналі Prima Lezione. Сьогоднішнє відео – це частинка від довгого величезного відео, яке називатиметься «100 фактів про Італію». Одна із моїх прекрасних учениць знайшла в інтернеті статтю, яка називалася «100 фактів про Італію». І ця стаття написана хлопцем, що жив декілька років у різних регіонах Італії. Тобто про Італію він знає все від А до Я. І вона, власне, питала мене, чи деякі факти із цієї статті правдиві чи ні, бо настільки якимись незрозумілими чи шокуючими вони були. Насправді важко їх перевірити, не бувавши ні разу в Італії та не живши тут. Тому я захотіла прокоментувати їх, і я думаю, вам це буде цікаво. Обов'язково хочу ще сказати вам, що лінк на цю статтю ви можете знайти у описі до відео на YouTube, у інфобоксі. Отже, починаємо. Перший факт такий. Я їх брала у рандомному порядку, тому вони якось не обов'язково йдуть по порядку від першого до сотого. Отже, літера «Ч» на водопровідному крані буде позначати гарячу воду, тобто кальда. Літера «Ч» – це ніби «С» українська. Зазвичай у всьому іншому світі вона позначає холодну воду, так як англійською це «С» означає «cold», але італійською «кальда» – це гаряча вода. Тобто це правда. А другий факт такий, що швидкісні шосе, автострада майже завжди платні. Пише хлопець цей. Швидкість обмежена 130 км за годину, але багатьом пофіг, поліція з радаром зустрічається дуже рідко. Дійсно, люди на автострадах їздять зачасту швидше, поліція зустрічається, особливо нам завжди з чоловіком вона зустрічається, тому ми навіть не стараємося якось порушувати закон чи їздити без білетів в будь-якому транспорті. Тому я б не радила їздити швидше, хоча це залежить, звісно, від вас. І автостради дійсно платні, і вони мають, якщо я не помиляюся, це найбільш дорогі шосе взагалі у Європі. Чомусь в Італії ось так воно, плюс бензин тут найдорожчий. Але разом з тим, на багатьох автострадах, на швидкісних шосе стоять відеокамери спостереження, які фіксують, власне, з якою швидкістю ви їдете. Також тут поширена така система, як, якщо я не помиляюся, вона називається тутор, коли, наприклад, є якісь певні контрольні точки, так, на дорозі. Наприклад, вони стоять за кожних, там, скільки метрів, кілометр, так? Якщо ви їдете з максимальною швидкістю, ви проїхали одну точку, вас фотографували. Якщо ви їдете зі швидкістю 130 км за годину, ви до іншої точки доберетеся, наприклад, там за скількись хвилин. Якщо ви доїхали швидше, значить ви перевищуєте швидкість. І тоді вас знову фотографують, і ось вам штраф. Привіт! Третій випадковий факт із цієї статті звучить так. Більшість італійських дизайнерів розбагатіли на продажах в Росії. Отже, цей факт я перевірити ніяк не можу. І на цю тему я нічого не знаю. Але можу розказати вам про образ російських туристів в Італії. Є декілька міст в Італії, таких, наприклад, як Рімені і Форте дей Мармі, де просто панує засилля російських туристів. Вони витрачають шалені гроші, вони їздять на шопінг, і, звичайно, я вірю, що вони скуповують все у Мілані, навіть не в періоди знижок. Саме через це російські туристи, ну, приїжджають туди якісь олігархи, так, їхні дружини, діти і таке інше. Незвичайні російські люди, такі, як ми з вами, українські, так. Завдяки цьому у багатьох італійців складається враження, що Росія – багата країна і що люди там теж живуть дуже добре. І таким чином вважається зараз добре вивчати російську мову у італійському вузі, щоб потім поїхати працювати самі в ці міста, де росіяни лишають гарні чайові. Тому я можу повірити в той факт, що італійські дизайнери розбагатіли саме на продажах в Росії. Четвертий факт такий. Чим південніше регіон, тим дружелюбніше люди. Це я чула завжди від усіх, просто з ким я спілкувалася про регіони Італії. Але також я чула про те, чим південніший регіон, тим він є небезпечнішим. Цього року ми з моїм чоловіком хочемо поїздити ще трохи більше Італію, а також відвідати південні регіони, щоб на своєму досвіді дізнатися, чи правда це чи ні, і скласти якісь своє власне враження. І тому я питаю вас, хто живе на півдні, хто бував на півдні і на півночі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дійсно південь такий страшний, як його малюють, а може все не так і погано.
Ну і останній, п'ятий факт на сьогодні. Він такий: майже у всій Італії не рекомендується пити воду з-під крана. І через проблеми з водопроводом, звичайно. Тут я можу розказати тільки про наш досвід, такий, який є у нас, в цьому місці, де ми живемо. Справа полягає в тому, що під нами знаходиться величезне-величезне озеро із підземних вод. І насправді ми п'ємо воду із-під крана. У нас навіть встановлені спеціальні такі поширювачі води, так, які працюють з 8 ранку до 10 вечора, де будь-яка людина може прийти і набрати собі воду хорошої якості, точно такої самої, як продається у пляшках, безкоштовно. Мало того, вода може бути простою, натуральною, може бути газованою або охолодженою, що особливо класно для літа. Тому вода у нас тут абсолютно нормальна, навіть дуже смачна, і з цим фактом я не дуже можу погодитися. Обов'язково напишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат відео, чи не подобається, можливо, не варто їх робити до кінця усіх цих 100 фактів. А також підписуйтеся на канал, тому що найближчим часом на вас чекає неймовірна кількість відео, і це буде цікаво. З вами була Оля Булдіна, чао, рагаці!